Волонтери з Чернівців, які возять на фронт усе необхідне, потрапили під ворожий обстріл. Їхали на Донецький напрямок, але їх відстежили окупанти і накрили вночі артилерією. Про наслідки цього удару розповість Ольга Лучик. На цих кадрах перші хвилини після ворожого удару волонтери з Чернівців привезли допомогу українським захисникам і потрапили під артобстріл. Водії дивом рятувалися на пошкодженому транспорті, змогли здолати понад 1000 кілометрів і повернулися до Чернівців. Тут ми з ними і зустрічаємося. Прямий осколочок, він вилетів звідти, сквозний пройшов через вікно, вилетів через вікно. Отам ударною волною бокові двері нам видало, це ж таки волна ударна була, мощна, значить, аж боковину видало. Кришу видуло, я дивився зверху, і є тріщина. Василь уже 2 роки возить допомогу нашим воїнам на фронт, розповідає, зазвичай все відбувається швидко. Приїхав, розвантажив машину, і одразу треба повертатися, доки ворог не помітив. Цього разу трохи затрималися. Ми виїжджати назад, нам треба було ще в Чугуєві зустрітися з нашим односельчаном, передати йому. Він написав, що взагалі не може вийти з позиції, аж рано буде. Того ми вирішили ночувати вже тут. Не буду казати геолокації, де, але в Донецькій області ми вирішили ночувати. У день розбирали привезене, а вночі, коли всі лягли відпочити, росіяни завдали удару. Василь прокинувся від вибухів. Нам так чудом повезло, що ми залишилися живі. Точно ракети били, точно по наших. Хтось здався 100%. Бо днем бачили всі, що ми там розгружалися туди-сюди. Тяжко усвідомлювати і зрозуміти, що хлопці, з якими ми спілкувалися вечором перед тим, як піти спати, з якими там обмінювалися думками і анекдоти травили друг з другом, то їх вже нема. А це саме страшне відчуття, що може бути. Павло показує нам фото зі своїм товаришем, якого вже нема. Напередодні ще встигли поспілкуватися. Хлопці втомлені дуже. Хлопці хочуть ротації, і хлопці дуже нас чекають. Вони дуже хочуть отримати те відчуття, що їм тут раді, і те, що вони постійно їх постійно чують, бачать і дбають про них. І коли ми їдемо туди, вони саме такі емоції отримують. Вони розуміють, що тут не лишається осторонь. Про ворожий удар досі нагадують ось ці дірки на машині. Вона зараз у ремонті. Українці з різних регіонів підтримують волонтерів Грішми, щоб вони якнайшвидше змогли відвести на фронт черговий вантаж. Ми рятуємо країну, і Бог нас береже. І чергове підтвердження ось повернення наших волонтерів, героїв-волонтерів, живих. Попри все, що там сталося, наші хлопці навіть на своєму транспорті понівеченому, але вони доїхали назад 1000 кілометрів до Чернівців. Чергова партія допомоги для наших воїнів уже готова до відправки. Уже найближчими днями волонтерам знову в дорогу. Щоправда, іншою машиною. Попереду небезпечний запорізький напрямок. Ми не можемо це лишити, тому що я знаю, як вони там сплять, хлопці наші. Таке. Ми покинути не можемо. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер.